Як одним своїм вчинком злити всю свою репутацію в унітаз, знає Василь Вірастюк. Вітаю, друзі! Землороси вже не знають, як підняти свій стрімко падаючий рейтинг. Всі ті шоумени, продюсери, різноманітні клоуни, аферисти та незрозумілі пройдисвіти, яких понабирали по оголошенню, а точніше попродавали їм місця у фракції, показали, що вони здатні хіба що тицяти на кнопки в раді по команді смотрящих від Коломойського, Ахметова або Пінчука. Та кількість зашкварів, в які попадає вся ця гоп-компанія, просто зашкалює. І ось найвеличезніший лідер сучасності Янило Хоманський згадав про ще одного представника своєї шоу-бізнесової тусовки, про Васю Вірастюка. Саме на плечі старого друга Бубочки випала непідйомна задача – піднімати рейтинг «Зе малоросів». Отже, Василь Вірастюк буде балотуватися по 87-му округу на Івано-Франківщині від «Слуг народу». За словами Васі, його попросив сам президент, з яким у стронгмена давні дружні стосунки. Пам'ятаємо, що Зеленський його неодноразово долучав до своїх гумористичних програм. Я управляю Вірастюком! У мене в самому мурашки по шкірі пішли! Коротше, поки простий народ чекає від Зеленського економічних реформ, залучення до керування країною фахівців, технократів, кваліфікованих економістів, фінансистів, шоумен Зеленський знову тягне в ради чергового свого друга, який є також останнім часом шоуменом, бо на змаганнях Вася не виступає достатньо давно. До речі, Вірастюк – це не перший стронгмен в «Слугах». Пам'ятаєте одесита Артемку Дмитрука на прізвиську Гантеля? Нагадаю, це той ватний депутат, який любить носити прапор країни-агресора та фотографуватись терористом Поріченковим. Схоже, що і Вася хоче продовжити його справу. Та більше того, Вася й не так далеко від Артемки Гантелі пішов. Ще в 2016 році Вірастюк підтримав боксера Олександра Усика, який відмовився відповідати на питання «Чий Крим?». Та знаходиться на сайті Центру миротворець за маніпуляцію інформацією та участь у антиукраїнських пропагандистських Росії. Виявилось, що Вірастюк теж вважає, що Кримський півострів є окупованою територією і вже не належить Україні. Ну а що ж ви тоді хочете? В компанії ватних малоросів може знаходитись тільки близький їм по духу малорос. От цікаво, а коли Україна була окупована нацистами, то такі як Вірастюк теж її вважали Німеччиною та йшли у поліцаї. Схоже, що Вася теж окупований і тому зараз вже не українець. На мою думку, Вірастюк – це приклад, як одним своїм вчинком закреслити всі свої досягнення. Багато людей раніше щиро поважали Вірастюка. Але, мабуть, Вася дійсно зараз дуже нуждається та голодує, що запродався нікчемам та злодіям. Мабуть, думає, що потім якось відбрешеться. Але ні, не відбрешеться, бо дуже важко заслужити повагу українців. Свого часу він це зробив, але зараз одним своїм кроком усе споплюжив. І тут не треба казати, що Вася не в курсі, куди він іде. Вірастюк по факту приєднується не до порядних перспективних реформаторів, а до антимайданівця Татарова, кремлівського агента Портнова, казнокрада Степанова, українофоба Бужанського, а також Авакова, Хамчака, Венедіктової та інших достойних персонажів. Отже, Вірастюк вирішив вступити до лав зрадників, запроданців, холоїв, сексотів та простих бандитів. Був у числі найсильніших, долучився до команди найпідліших і найбрехливіших. І стане черговим посміхуйовиськом. А виборцям Васі варто скласти собі такий логічний ланцюжок. «Я йому довіряю», – сказав Зеленський про Путіна, поглянув йому в очі і побачив там мир. «Я йому довіряю», – сказав Вірастюк про Зеленського, поглянув йому в очі і побачив там патріота. «А я йому довіряю», – може сказати народ про Вірастюка.
проголосує, загляне йому в очі і побачить в них відображення недалекого довірливого дурня, якого знову обдурили, як малу дитину. І візьме бандуру та піде плакатись про свою гірку долю. Але якщо патріот від слуг Василь Вірастюк виграє до вибори народних депутатів, то в Верховній Раді слуги посадять його поряд зі своїм найкращим патріотом – кремлівським півнем Бужанським. Патріотизм у виконанні слуг він такий – безсмисляний і безпощадний. Друзі, резюмуючи все це, хочу сказати, що Вася – ідеологічний малорос. Тому його і висунула партія малоросів. Вони з Зеленським близькі по духу. А можливо, що це ще і звичайний договорняк. Можливо, все це розраховано на те, що іде Вірастюк відтягувати голоси у Марусі Звіробій на користь Сашка Буковельського, близького чоловіка Коломойському, бо договорняки слуг з Коломойським ще ніхто не відміняв. Але такий хід теж приречений на провал, бо за останні 2 роки зелена влада на своєму прикладі непогано навчила українців відрізняти патріотів від малоросів. І навряд чи в даному випадку безхребетний Вірастюк зможе відтягувати голоси у взірця жіночої половини, волонтера та захисника нашої держави жорсткою громадянською позицією Марусі Звіробій. Але все ж ми розуміємо, вкрадених грошей Шевченком Коломойським завжди вистачить на те, щоб купити ще десяток таких Вірастюків та й 20 Кошулинських. Друзі, на сьогодні все. Щоб не пропускати важливе та головне, не забувайте оформляти підписку на мій канал. Та дякую за поширення моїх матеріалів. Розголосом та спільними діями ми зробимо нашу державу краще. Далі буде. Всім пока.